Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Фільта, сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На коронавірус захворіли ще 363 мешканці Дніпропетровщини, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Недугу виявили у мешканців обласного центру Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського, Новомосковська, Тернівки, Жовтих Вод, Покрова, а також 14 сільських районів області. А в Україні вкотре антирекорд. За попередню добу 7053 заражених. Ушпиталили 924 особи. Померли через ковід 116 пацієнтів. Найбільше нових випадків захворювання зафіксували в Києві, Харківській, Одеській, Хмельницькій та Дніпропетровській областях. Ситуація погіршується, кажуть в МОЗ. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, ще в травні в цілому по країні фіксували десь 300-350 нових випадків за добу. Нині цифри зросли в 20-ро. Постійно збільшується і кількість госпіталізованих. Ми розуміємо, що в нашій країні є можливість виділити до 52 тисяч ліжок в закладах охорони здоров'я для лікування коронавірусної хвороби. Чому така кількість? Це 30% від загальної кількості ліжок. Тому що в нас немає канікул по інших захворюваннях, не по серцево-судинних захворюваннях, не по онкологічних захворюваннях. Людей так само трапляються інфаркти, інсульти. Людям потрібна хірургічне втручання. Всьому є межа. І є межа здатності нашої медичної системи надавати цю медичну допомогу. Я ще раз хочу наголосити, ми обмежені кількістю ліжок і ми обмежені кількістю медичних працівників. Проголосувати зможуть, але за однієї умови. Виборці, які перебувають на самоізоляції, не зможуть прийти на виборчі дільниці. Але зробити вибір можливість у них є, говорять в Міністерстві охорони здоров'я. Для цього їм потрібно до 20-ї години п'ятниці 23 жовтня повідомити членів виборчкому про самоізоляцію та надати довідку від сімейного лікаря. В той же час Центральна виборча комісія попередила про затяжний підрахунок голосів. В ЦВК прогнозують труднощі при заповненні протоколу про результати голосування на виборчих дільницях. Підрахунок бюлетенів і оформлення результатів займуть дуже багато часу. Оскільки внесення повних назв місцевих організацій, політичних партій і даних кандидатів депутати в один екземпляр протоколу займає понад півтори години. Щоб спростити процес, Центр виборчком дозволив повні назви місцевих організацій політсил та ПІП кандидатів друкувати, а не писати. А тепер до кримінальної хроніки. В Дніпрі слідчі припинили роботу шахрайських кол-центрів. Слідчі говорять, зловмисники орендували квартири та офісні приміщення, облаштували їх необхідною оргтехнікою, найняли та навчили співробітників. За допомогою програм, що дублювали сайти відомих банківських установ, оператори отримували персональні дані клієнтів і телефонували їм. Представляючи співробітниками фінустанов, шахраї отримували дані, а потім з рахунків довірливих громадян списували гроші і переказували їх на власні рахунки. Серед потерпілих – громадяни України та інших країн. Під час обшуків вилучили понад 150 одиниць комп'ютерної техніки, а також чорнові записи з інструкціями та алгоритмом дій при спілкуванні з потенційними потерпілими. Крім цього, в приміщенні перебувало понад 200 операторів кол-центрів. Поліція порушила кримінальне провадження. Наразі встановлюється коло причетних до злочину осіб та загальна сума завданих збитків. В Кривому Розі закрили онлайн-порностудію. Поліцейські виявили її в орендованій квартирі Покровського району. Помешкання винайняли і облаштували для виготовлення та розповсюдження через інтернет порнографічного відео 25-річна жінка і 26-річний чоловік. Коли правоохоронці прийшли з обшуком, вони були в квартирі. Слідчі вилучили 4 ноутбуки з відеозаписами та фотографіями, а також техніку. Поліція порушила кримінальне провадження, триває слідство. –
Збільшили, але не всім. В Україні підвищили пенсію, однак не всім, а окремим категоріям громадян. Підстава – ріст мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Якою є оновлена пенсія та хто потрапляє до когорти щасливчиків, дізнавалися наші журналісти. Пенсія, на яку виживаєш. Так про свою щомісячну виплату каже пані Алла. Хоча ділиться жінка за плечима 35 років трудового стажу. Левову долю грошей витрачає на ліки та комуналку. Много уходит на лекарства. 200 у меня пенсии за 35 лет стажа. У мужа 1500. Добавили 50 гривен. Вот коммуналку мы платим 1500 в месяц. На 2000 мы живем. Как можно прожить? Не считая лекарств, одежды, питания. В Україні перерахували пенсію. Щоправда, не всім. Зокрема, виплату підвищили непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65 років і мають страховий стаж. 35 років для чоловіків і 30 для жінок. Також одночасно перерахують щомісячні виплати для тих, хто має більше необхідного стажу для отримання пенсії. Тобто це для чоловіків понад 35 років, для жінок понад 30 років. Такі пенсіонери отримують 1% від мінімальної пенсії за кожен такий рік. Надії Константинівні 80 років. Вона пропрацювала майже півстоліття. Зараз її пенсія – 4 тисячі гривень. Та попри це перерахунок її не стосується. Це до того несправедливо, несправедливо. Об этом много говорят, понимаете? Но все слышат, все об этом слышат. Ну, положительных результатов нет. Несовместимо со всеми затратами, которые сейчас должен несет человек, живя в этой нашей стране. У пенсійному фонді області роз'яснюють, осіннє підвищення пенсії відбувається через збільшення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Стосується це тих, кому 65+, хто має повний стаж і отримує не менше 40% мінімалки. Перерахунок автоматичний. Такі перерахунки проводяться без додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду. І той вересневий перерахунок, про який ми говорили, він теж проведений за матеріалами пенсійних справ. І додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду в цьому випадку не потрібно. Розмір надбавки в кожного індивідуальний, наголошують в регіональному пенсійному фонді. Максимальна прибавка – 110 гривень. Наразі найнижча пенсія для будь-якого непрацездатного пенсіонера – 1712 гривень. Пенсію перерахували 1,5 мільйона українців. Серед них понад 106 мешканців Дніпропетровщини. Наступний перерахунок – у грудні. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Кривому Розі презентували 3D-модель майбутнього онкоцентру. Його побудують коштом обласного бюджету та одного з містоутворюючих підприємств – «Арселор-Мітал Кривий Ріг». Будівництвом медзакладу, його комплектацією та навчанням кадрів займатиметься німецька компанія. Новий центр стане одним з найкращих діагностичних центрів країни. Він спеціалізуватиметься на онкологічних захворюваннях. Новий корпус ведуть на базі вже існуючого медичного закладу. Він буде серцем клініки. Там в спеціальних приміщеннях буде встановлена надсучасна апаратура. Матиме центр власну лабораторну базу, апарати комп'ютерної томографії, лінійний прискорювач, обладнання для хіміотерапії. Це дозволить в 1,5 рази збільшити потужності лікувального закладу. Дві приємні події в один день. В ЦНАПі Кам'янського вітали підростаюче покоління та мільйонного відвідувача. Що вручали та які сюрпризи підготували для них співробітники Центру адміністративних послуг – далі в сюжеті. Це перші в їхньому житті дорослі документи, тому паспорти юним кам'янчанам вручали в урочистій атмосфері у Центрі надання адміністративних послуг. Ви сьогодні отримуєте основний документ вашої житті – паспорт громадянина України. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам досягнення всіх цілей, які ви ставите або будете ставити перед собою. Ви – будущее нашого міста, будущее нашої країни. У залі 18 юних мешканців міста, серед них і Тимур. Хлопець хвилюється, тому радісну подію за нього коментує мати. Це дуже хороше таке событие в житті дитини. Це все-таки перший документ, і я вважаю, це хороша традиція. За останні 3 місяці це вже третя урочиста церемонія вручення паспортів у Кам'янському ЦНАПі. Загалом за цей час перші дорослі документи тут отримали 62 підлітки. Цього разу ЦНАП підготував ще й сюрприз. Це справка з місця реєстрації, місця проживання.
То есть так они должны, получив паспорт, еще раз обратиться к нам в ЦНАП за получением этого тоже документа. А мы подготовили им, чтобы они второй раз уже не приходили, чтобы они уже получили сразу. А поки юним кам'янчанам вручали документи в доросле життя, електронна черга визначила мільйонного відвідувача ЦНАПу за 5 років роботи. Це сталося за 8 хвилин до 11-ї. Будемо раді бачити вас в нашому ЦНАПі. І, будь ласка, робіть нам замечання, ну і звертайте увагу на хороші моменти. Поздравляємо вас! Єлизавета – місцева жителька, давно користується послугами Центру адмінпослуг. Цього разу прийшла за електронним підписом, а отримала торт, квіти та заряд позитивних емоцій. Конечно, неожиданно очень, вот как бы все, но в любом случае ЦНАП развивается, это очень нравится, здесь всегда комфортно, ну, действительно комфортно приходишь, все новое такое, и для деток предусмотрено все, и то, что перечень услуг расширяется с каждым днем. Дві радісні події у ЦНАПі протягом дня. У центрі, кажуть, працюватимуть так і надалі. Надаватимуть послуги, розширюватимуть їхній перелік та радуватимуть клієнтів. Альона Вєтрова, Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Замість зруйнованої будівлі – культурно-молодіжний центр. Його відкрили у Краснопіллі. 14 років будівля перебувала в аварійному стані. Міська влада до реконструкції підійшла комплексно. В центрі замінили підвальне перекриття, укріпили підпірні стіни, утеплили фасад і покрівлю, встановили вікна та двері. А ще зробили автономну систему опалення та кондиціонування. Зараз тут можуть одночасно проводити заняття в 10 гуртках. Є актова зала, танцювальний клас. На подвір'ї зробили нове асфальтне покриття та облаштували два дитячих майданчики з гумовим покриттям. Встановили дерев'яні альтанки, лави й урни. Територію центру дозвілля освітили та озеленили. На кінець здійснилася наша мрія. Ми дуже раді, що нашим дітям є куди прийти. Ми дуже раді, люди всі раді, що построїли такий центр. Ми задоволені. Дякуємо їм. Бажаємо вам проводити вільний час із задоволенням та користю. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.